СБУ та ЗСУ вдарили по секретній базі окупантів у Мелітополі, повідомляє РБК Україна з посиланням на власні джерела у спецслужбах. Ураження сталося днями, йдеться в повідомлення. В результаті ракетного удару поранений командувач 58-ї бригади армії РФ, яка воює на Запорізькому напрямку, а також їхній начальник штабу. Крім того, постраждали ще декілька десятків ворожих офіцерів.